7 ранку. До центру управління службою Маріупольського загону морської охорони надійшов сигнал тривоги. Диверсанти захопили прикордонний корабель. Екіпірована оперативна група за лічені хвилини виходить у море. Густий туман зіграв на руку не лише злочинцям. Він надав можливість катеру спецназівців непомітно підійти до дрейфуючого корабля. Мить і група захоплення вже на борту. Вхід на головний командний пункт. Тільки звідси можна керувати кораблем. А отже, його треба звільнити перш за все. Декілька диверсантів були знешкоджені. Двоє здалися без бою. Цього разу тривога була учбовою. Навчання наближене до бойових реалій на Азовському морі. Тут вони проходять регулярно. Адже події осені 2018 року доводять, що від східного сусіда можна очікувати будь-чого. Давай! Їхні дії більш несуть провокативний характер, ніж відкриту агресію. І ці провокації на морі, вони їх не сховаєш. І вони дуже близько маневрують по відношенню наших кораблів, що створюють небезпеку для життя та здоров'я наших військовослужбовців. З початком агресії Російська Федерація посилила свою присутність в Азовському морі. 3-4 їхні кораблі часто курсують неподалік нашого берега. Статус Азовського моря має внутрішні води двох держав, і вони цим статусом керуються і дуже близько підходять до нашого берега. Наші кораблі і катери змушені постійно знаходитися в морі неподалік берегової лінії. І у разі загострення ситуації припиняти провокативні дії з боку російських візаві. На щастя, засобів для цього у маріупольських моряків вистачає. Одним із флагманів загону морської охорони є корабель 3-го рангу «Донбас». Корабель морської охорони проєкту 205П, шифр «Таранту» за класифікацією НАТО «Стенка». Призначений для несення служби з охорони морської ділянки державного кордону України. Екіпаж – 30 осіб. Артилерійське озброєння. Дві 30-мм спарені автоматичні корабельні артилерійські установки АК-230. Стрілецьке озброєння. Два кулемети ДШКМ калібру 12,7 мм. Познайомити з кораблем ближче погодився моряк з більш ніж 10-літнім досвідом – Олексій Котлюба. Я з 2006 року служу ще зі срочною службою. На даний момент несемо службу в порту Маріуполь. Ну давайте покажете. Да. Ходімо, пройду, покажу вам. У нас носова артилерійська установка АК-230, 30 мм снаряд. Дальність стрільби до 4 км, запас боєзапасу 1000 снарядів. Що відбувається з мішенью, коли в неї потрапляє цей снаряд? Ну, і буквально, грубо говоря, розриває. Це у нас називається шкафут або правий борт корабля. Над нами знаходиться бортовий човен «Бріг». Для чого цей човен? Для того, щоб проводити огляди різних суден. Це кормова установка артилерійська АК-230, така ж сама, як і носова. Тут у нас знаходиться камбуз. Це так називається кухня, так? Да, да. Як бачите, у моряків все по-особливому. Вони не плавають, а ходять по воді. І назви звичних нам речей, потрапляючи на корабель, піддаються неабияким метаморфозам. Кухня – це камбуз, кухар – кок, туалет – це гальюн. Ну а двері тут не зачиняють, а задраюють. Зайдемо всередину, так. Ну, а чим нашпигований військовий корабель, можна розповідати не одну годину. Тут і спецприміщення, і їдальня для особового складу. Численні коридори і тамбури. Круті східці, якими можна потрапити в носове або кормове машинне відділення. А також спуститися в обидва кубрики або в шкеру боцмана. І нарешті піднятися на головний командний пункт. І ходовий місток. Саме звідси командир корабля і керує цією майже 40-метровою військовою машиною. І хоча тут немає вітрил, але хочеться побажати цим відважним хазяїнам моря попутнього вітру і 7 футів під килим.